України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 58-й день героїчного спротиву українців російській агресії і 58-й крок до нашої перемоги. Наші військові тримають оборону і проводять контрнаступи. Про головне на цю годину – далі. На Дніпропетровщині зараз відносно спокійно. Зранку пролунало кілька сигналів повітряної тривоги, але минулося без обстрілів. Про це повідомили у штабі оборони області. Крім того, окупанти намагалися провести розвідку боєм у районі Трудолюбівки, що на Херсонщині. Це в 50 кілометрах від Зеленодольська на Криворіжжі. Втім, ворог зазнав втрат і відступив. Ситуація в регіоні контрольована. Рашистів немає. Все під контролем Збройних сил України, всі громади працюють в штатному режимі та виконують свої бойові розпорядження. Шановні, на деяких громадах прикордонних ми зараз чуємо вибухи вже протягом деякого часу. Давайте не коментувати, не писати, з якого боку і з якої сторони, тим паче в якому населеному пункту. Працюють Збройні сили України, наші хлопці трішечки розминаються, так що давайте не будемо їм заважати. Водночас учора російські окупанти завдали 3 ракетні удари по залізничній інфраструктурі Новомосковського району. Внаслідок атаки вщент розтрощені залізничне полотно, контактна мережа. Крім того, вибуховою хвилею вибило вікна в багатоповерхівках, що були неподалік епіцентру вибуху. Загиблих немає, але отримали поранення 5 людей – 2 чоловіків та 3 жінок. Їх доправили до лікарні. За фактом порушення законів та звичаїв війни, поліція порушила кримінальне провадження – адже будь-які військові об'єкти на даній території відсутні. Українці вже зареєстрували в дії майже 97 тисяч заяв на пошкоджене майно. За наданою інформацією, у результаті російської агресії в населених пунктах України постраждали понад 6,5 мільйонів квадратних метрів житлової площі. Там проживали понад 270 тисяч громадян. Найбільше постраждалих квартир та приватних будинків у Донецькій, Київській, Харківській та Чернігівській областях. Купив ракету, підтримав українську армію. На благодійний аукціон виставили цифрові версії ракет, скульптури яких рік тому презентували в парку Гагаріна у Дніпрі. Їх створювали художники з усієї України. Загалом на аукціоні 23 лоти. Кожна ракета з унікальним малюнком. Тематика різна – космос, дитинство, мистецтво, батьківщина. Більшість візерунків – це картини української художниці Марії Примаченко. Символи Луганська, хвилі Дніпра, чумаки космонавтів. Нафти, вишиванка. Мета організаторів аукціону – зібрати 500 тисяч доларів на потреби наших захисників. Дедлайн продажу – 27 квітня. Ціна за цифрову версію ракети стартує із 300 доларів. Сила гумору. Дніпровські коміки проводять благодійні виступи та збирають гроші для ЗСУ. Гумористично-психологічні стендапи проводять щосуботи та неділі. На них коміки обговорюють теми війни та висміюють рашистів. Вартість квитка – на розсуд глядачів. Хто скільки зможе. Окрім збору грошей для військових, гумористи намагаються у такий спосіб відволікати дніпрян від війни. Адже від стресу та паніки сміх рятує найкраще, переконані коміки. Кажуть, такі гумористичні зустрічі планують проводити до перемоги України. Багато людей приїжджають з інших міст, не тільки з Дніпра приходять до нас люди, і вони мають деякі психологічні травми у зв'язку з тим, що відбувалося ці майже 2 місяці. Тому вони шукають нормального життя, ну, як і ми всі. Відволікатись. Зараз зачинені кінотеатри, театри, ніхто не дає ніяких вистав. І це можливість для людей якось відволіктись від поганих новин. Ми проводили стендапи кожні вихідні на протяжении 1 місяця. Ми зібрали поки що на 1 тепловізор, це около 90 тисяч гривень. Сейчас мы решили собирать на 2-й тепловизор, и часть средств мы передаем нашим друзьям, которые сейчас уже вот, находятся в ВСУ, и в организацию 3-й силы на покупку тепловизора.
Прапор України із великодніх пасок створили в одному з парків Дніпра. До випікання приєдналися з десяток підприємств. Кожне виготовляло здобу за власним рецептом. Спільними зусиллями напекли майже 1000 пасок та прикрасили синьо-жовтими кольорами. Усі смаколики стануть великоднім подарунком нашим захисникам та переселенцям. Пекарі зазначили, прагнули, аби свято прийшло до кожного українця. Також під час флешмобу дітлахи розмалювали 250 пасхальних пряників, які разом з браслетами-оберегами теж передадуть бійцям на передову. Каждый выпекал все по своему рецепту. Единственная просьба была, чтобы сверху не сильно засыпали посыпкой и чтобы была белая глазировка, потому что была идея все-таки раскрасить ее здесь все-таки в цвет флага. Сейчас вообще вот ощущение того, что люди хотят максимально участвовать в каких-то событиях, которые приближают нашу победу, они чувствуются во всем, понимаете? И поэтому я думаю, что просто это... Был конкурс, была огромная очередь. Всем, конечно, нашлось место, потому что все люди хотят вложить капельку своей души, как чуточку своих усилий, умения в то, чтобы всем стало легче, чтобы мы еще на шаг приблизились к победе. Незабаром пасочки настануть для російських окупантів. А щоб це сталося якомога скоріше, нашим захисникам на передову дніпровські волонтери випікають смачну святкову випічку. Рецептом духмяного великоднього смаколика поділились із знімальною групою відкритого. Пасхальні кулічі для українця – це справжній ритуал – від випікання до прикрашання. Сьогодні своїм великоднім рецептом з нами поділився дніпровський підприємець та пекар Олександр Хворост. Для смачної здоби нам знадобиться. Тут у нас 11 інгредієнтів – це мука, ми використовуємо манітобу, нам потрібна сильна мука, яєчні жилки, масло, закваска. Сахар, соль, дрожжі, сухе молоко, мед і ізюм. Якщо все це поєднати, то виходить аж 35 кілограмів тіста для пасок. Однак для того, щоб спекти кулічі вдома, для близьких пропорції треба зменшити в рази. Замішуємо в такій послідовності. Спочатку ми з'єднуємо всі жидкі інгредієнти, починаємо вимішувати. Постепенно додаємо жовток, постепенно масло і в самому кінці ми додаємо ізюм. Зараз ми це все вам покажемо. Всі інгредієнти предварительно охлаждені в холодильнику. Для однієї сотні пасочок треба приблизно 1,5 сотні яєчних жовтків. Половину додаємо зразу, іншу при замішуванні. Нам потрібно отримати тесто определеної пластичності. Вимішується в середньому около 15 хвилин. Дуже сильно залежить від тестомеса, яке використовується. Тому що є тестомеси, які взагалі не зможуть це тесто вимішати. Далі. Начинка. На неї 5 кілограмів родзинок, альтернатива – цукати та горішки. Далі тісто має підійти. Потім у холодильник, бажано на ніч. Це для холодної ферментації. Після цього розкладаємо у форми та дозволяємо тісту піднятися в теплому приміщенні. Тут, в цьому конвектоматі, ми випікаємо при 180 градусах 21 хвилину пасху весом 330 грам. Також температуру варто встановлювати і в домашній духовці. Чекаємо за 20 хвилин. Аромат свіжої здоби вже заполонив кімнату. Шкода, що відеокамера не може передати ці пахощі. Готові пасочки мають охолонути. А поки розкриваємо секрет вдалої здоби. Його потрібно правильно замішати. Для того, щоб правильно замішати, потрібно охолодити всі інгредієнти предварительно. Тобто нам потрібно добре розвити клейковину, щоб вона утримувала газ. І у нас пасха вийшла воздушна. Це основне. Мед, опять же, додається для того, щоб пасха добре хранилася. Мед, яйця, кстати, вони теж увеличують прилично дуже строк хранення. Далі готуємо глазур. Для цього потрібні цукор та яєчні білки. Ми робимо таку помадку, обмазуємо пасху на 60 грам білку, 300 грам сахару. Щоб вона була така густа, не було залишків цукру і смачна. Для прикрашання – жодних обмежень. Кольорові присипки, кондитерські квіточки, цукати чи цукерки. Після того, як ми достаємо пасху з печі, ми трохи чекаємо, щоб вона охолодилась, щоб, коли наносився крем, він не стікав. Все це дуже важливо. Оп, останнє рухання і пасха готова. Готові паски волонтери відправляють нашим захисникам на передову та переселенцям. Кажуть, готують смачно, бо з любов'ю. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.
Ще одна великодня традиція – фарбувати яйця. Здавна вважали, що крашанка – ідеальний подарунок близьким та друзям, тому його намагалися зробити якомога яскравішим. Для цього можна скористатись магазинними барвниками, проте альтернативою можуть стати звичайні продукти та спеції. Наша Лада Донець зібрала кілька варіантів природних барвників, які і здоров'ю не нашкодять, і гостей здивують. Тож записуйте рецепти, вони у наступному сюжеті. Виявляється, фарбувати яйця натуральними барвниками можна у будь-який колір, який є у природі. Розмальовувати крашенки я буду різними відтінками, тому для цього потрібно багато яєць. Ось це добро я збирала кілька днів, зараз ще пару штучок і почну творити великоднє диво. Природних барвників у мене цілий арсенал. Ми спробуємо зробити рожеві, коричневі з візерунком, діамантові та, звичайно ж, сині й жовті крашенки. Для початку миємо яйця у содовому розчині. Це допоможе їх знежирити, і натуральна фарба краще візьметься. Почнемо з рожевих крашенок. Невеликий бурячок необхідно поблендерити або ж натерти на тертушці. До маси додаємо воду, оцет та варимо 10 хвилин. У відвар для фарбування занурюємо заздалегідь зварені яйця. Ось такий колір виходить за 4 години. Ось це у нас каркаде, ось куркума, тож будуть сині і жовті яйця. Сонячні крашенки легко отримати за допомогою куркуми. Потрібно в літр води додати 3 столові ложки меленої спеції та зварити в цьому розчині яйця. У темно-синій колір має пофарбувати яйця чай каркаде. Варимо на стій 30 хвилин. Потім кидаємо крашенки і ще 10 хвилин варимо у чайній гущі. Однак синього кольору, як писали в інтернеті, каркаде не дає. Зате вийшли ось такі стильні мармурові крашенки. Блакитний колір ще дає червонокачанна капуста. Ось такі патріотичні крашенки вийшло в мене пофарбувати, щоправда, синій барвник довелося купувати в магазині. А ось як можна зробити патріотичне яйце. Для цього робимо опору для крашенки, щоб не впала. Заливаємо жовтий барвник з куркуми до половини і тримаємо 30 хвилин. Все те саме робимо із синьою фарбою. Чекаємо півгодини і вуаля! Цього разу за барвник домашнє вишневе вино. Із нього мають вийти діамантові яйця. Заливаємо крашенки вином і залишаємо їх на 4 години. Дістаємо, сушимо і маємо ось такий колір. Ще один спосіб фарбування, який використовували ще наші бабусі – яйця в цибулинні. Однак ми зробимо писанки з орнаментами. Для цього потрібна петрушка та кріп. Декоруємо яйця зеленню і кладемо їх у нову панчоху. Заздалегідь необхідно півгодини проварити лукове лушпиння у воді і дати настоятися. У натуральний барвник занурюємо яйця та варимо їх до готовності. А поки дізнаємося більше про великодні символи. Крашанка і писанка – це різні речі. Крашанку ми фарбуємо, а писанку розписуємо. Кожен, хто робить писанку, може закодувати свої обереги, як відчуває. Прикрашення яєць – дуже давня традиція. Ми знаємо, що традиційною технікою оздоблення яєць є писанкарство за допомогою писачка, спеціального інструменту, та воску. Дуже популярним оздобленням великодніх яєць є петриківський роз. Для великоднього декору можна використовувати не тільки яєчну шкарлупу, а ще дерев'яні яйця, пластикові, з пап'є-маше, навіть плоскі форми яєць. Вибір багатий. Головне робити це зі світлими думками та гарним настроєм. Майстри радять малювати все, що дороге серцю. Це можуть бути побажання миру і любові, перші слова дитини або ж символи рідного міста. А ось такі крашанки красуватимуться у великодньому кошику цієї весни. І навіть попри війну, якщо є можливість, готуйтеся до Великодня. Адже це не просто свято, а перемога життя над смертю. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий. Великодні богослужіння на Дніпропетровщині пройдуть, але під наглядом правоохоронців. Для охорони публічного порядку вдвічі збільшать кількість поліцейських нарядів. Про це повідомили в Нацполіції області. Цьогоріч служби відбуватимуться в майже 500 храмах. Нагадаємо, обласна військова адміністрація скасувала комендантську годину в ніч з 23 на 24 квітня. Проте у 3 районах – Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському – вона діятиме, як і раніше. Криворізький район, Нікопольський район і Синельниківський район такі обмеження не знімають, і в них комендантська година як діяла, так і буде діяти. Відповідно, богослужіння почнуться з 5-ї, а в деяких церквах 6-ї години ранку. Але, незважаючи, в якій годині буде богослужіння, поліцейські будуть однозначно біля всіх церков, ми будемо контролювати безпеку, ми будемо контролювати порядок.
В обласній військовій адміністрації радять долучатися до святкової служби по телевізору або онлайн-трансляції з церков. Ми закликаємо всіх вірян у ці святкові дні залишатися вдома, святкувати зі своїми родинами, зробити такий собі домашній Великдень. Оскільки зараз війна і всі розуміють, що для того, щоб убезпечити себе і близьких, краще лишитися вдома. І я думаю, що від цього виграємо всі ми і це наблизить нашу з вами перемогу. Наркотики на мільйон гривень вилучили оперативники у Кривому Розі. Двоє місцевих налагодили збут канабісу в західній області України. Товар переправляли кур'єрською службою та ховали його в пакетах із собачим кормом або банках з дитячим харчуванням. Наркоділків затримали. Вдома в них знайшли підготовлені до продажу пакунки з наркотичною речовиною, а також перероблений стартовий пістолет та набої до нього. Все відправили на експертизу. Поліція порушила кримінальне провадження. Спіймали криворізькі правоохоронці й шахраїв, які через інтернет ошукували людей. Схема не нова. Пропонували за вигідною ціною дрова, а привезти обіцяли після часткової передоплати. Продавці-брехуни отримували гроші на картку і зникали. Злочинців викрили під час моніторингу мережі. Торгували неіснуючим хмизом троє містян. Деньги скидували на карту свого товариша. Ну, він не знав, чим я займаюся. Я как бы ему с этого давал тоже деньги. Я говорил, сколько давали? Ну, по 10%, там, допустим, от 1000 давал, 100 гривен. Ну, по-разному. А, ну, мы же в своих действиях, я раскаиваюсь, готов потерпевшим возмещать ущерб. Добре попрацювали у Кривому Розі й патрульні. Вони знайшли схованку зброї у лісосмузі. Три пластикові бочки були закопані в землю. Всередині – автомати, ящики з набоями та тротил. А виявили схрон завдяки небайдужому містянину. Чоловік зателефонував до поліції і повідомив, що бачив, як невідомі щось закопують у ліску. Рятують від тривоги та вчать долати страхи. У Дніпрі відкрився простір психологічної допомоги для переселенців «Рехаб-центр». Це спільний проєкт благодійного фонду «За майбутнє України» та Дніпровської міської бібліотеки. Ініціатива націлена на відновлення психічного стану постраждалих внаслідок війни. Приймають як дорослих, так і малих. Для них проводять майстер-класи з арт-терапії та пригощають смаколиками. Деталі в сюжеті. Весело, галасливо та, головне, безпечно. У Дніпрі для переселенців створили куточок спокою, де можна відволіктись від війни та отримати психологічну допомогу. З моменту бойових дій на території України ми виділили те, що люди, які знаходилися особливо в бойових точках, гарячих точках, вони мають ті чи інші психологічні нарушення, да? Психічні нарушення, а також дуже сильно страждає психіка дітей. Ми вирішили організувати центр психологічної підтримки і реабілітації людям постраждалим. Дальше на время боевых действий на территории Украины. А в частности, первоочередно, наша задача – это забота о восстановлении психического здоровья детей. Рехаб-центр тільки-но відкрився, однак кількість охочих емоційно сховатися від війни переповнюють кімнату. Це маленька Мірана. Їй усього 3 рочки, однак вона вже знає, що таке війна. Місяць тому дівчинка тікала разом з батьками з розбомбленого Маріуполя. Родина тиждень провела у дорозі і нарешті опинилася у Дніпрі. Я намагаюся тримати всіми силами, спілкуюся з психологом. Звісно, розплакалась. Розумію, що ще не пережила, ще не осознала все, що потеряла, тому робота ще потрібна. І ми дуже раді, що є такі люди, відкрили такий центр, тому що дійсно підтримка і допомога потрібна багатьом. Евакуювався з Маріуполя і пан Роман. Каже, тікали з-під вогню ледве не пішки, знаходячи прихисток у різних населених пунктах, доки не дісталися Дніпра. Велика група людей пішла іменно 11 кілометрів пішком до цих автобусів. Ну, по пути там нашу групу ще ми попали під обстріли, під Васильівкою там були бої якраз. Теж дуже було так напряжено там. Автобуси без фар їхали потихонечку ночі, щоб не попасть на глаза. Люди, що пережили всі страхіття війни, потребують допомоги. У центрі з ними говорять, проводять групові заняття з психології та вчать, як подолати тривожність. Для дітей інший підхід. Страхи лікують майстер-класами, іграми та смаколиками. Мені дуже тут подобалось. Я зараз читав
комикс такой. Мне тут нравятся все игры, доброта волонтеров, что тут угощают. Психологи не тільки розповідають, як рятуватися від тривожності та стресу, а ще й вчать, як правильно спілкуватися на ці теми з дітьми. Звертатися до цих своїх природних інстинктів і відчувати свою дитину. Важливо з нею спілкуватися про те, що її хвилює, оскільки дорослі часто спілкуються на важкі теми, але уникають цього спілкування з дітьми, а вони ж це чують і не можуть це ні з ким проговорити. Стати частинкою рехаб-центру може кожен. Простір психологічної підтримки працює по буднях з 10 до 14. Вхід безкоштовний. Дар'я Пшенична, Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Ні російським пісням та виконавцям незабаром можуть сказати в Україні. Депутати Верховної Ради зареєстрували законопроєкт про заборону музики країни-агресорки. Автори пропонують раз і назавжди заборонити публічне виконання, показ, використання фонограм, кліпів російських виконавців або їхніх продюсерських центрів. Таке рішення, кажуть, дозволить мінімізувати ризики ворожої пропаганди на території України і збільшити кількість українських хітів. Однак документ не розповсюджуватиметься на виконавців, які відкрито та публічно засудили російську агресію проти України. Їх внесуть до спеціального реєстру, яким керуватимуть Мінкульт та СБУ. Крім того, автори задуму хочуть чітко визначити термін «національний музичний продукт» та як його популяризувати і підтримувати. Наконечники стріл, глечики, залишки кістяка стародавніх поховань – все це можна знайти на виставці в історичному музеї Дніпра. Експозиція під назвою «З чого починалась історія?». Про цікавинки виставки більше знає наша Вікторія Вахрушина. Від палеоліту до 14 століття нашої ери поринути у часи скіфів та сарматів, побачити, чим багато століть тому користувалися народи, які мешкали на території сучасної Дніпропетровщини. Можна на виставці в історичному музеї Дніпра. На ній 150 експонатів – вбрання, кістки, побутові речі та прикраси. Основна ідея – на перехресті світів. Тому що наші степи і саме там, де знаходиться місто Дніпро, Дніпровська область, це перехрістя світів було завжди. І 6 тисяч років там, і забагато раніше, і пізніше. Тут було забагато різних етносів. І як саме вони жили, чим займалися, ми можемо розповісти через кожний предмет, який тут знаходиться. Нещодавно колекція поповнилась цінними експонатами, які знайшли на початку війни Росії в Україні. Цікавою знахідкою поділилися хлопці з тероборони, які рили окопи на околицях Дніпра. Знайшли глиняний горщик, фрагменти посуду та череп людини. Історики припускають, це цілий комплекс поховань у напівзруйнованому кургані. Вік його – це третє тисячоліття до нашої ери, відповідно, 3 туди, 2 сюди, 5 тисяч років. Йому плюс-мінус для цього періоду в археології 200-300 років припустимо. Більш точне датування йому зможуть дати спеціалісти з доби бронзи. Для них буде вирішальний орнамент, для них буде вирішальна форма. А під цим склом – результати дослідження археологів Балці-Канцерці, що в селі Любимівка Дніпровського району. Це одна з трьох гончарних майстерень, що колись були на теренах сучасної Дніпропетровщини. Це кінець 6 століття нашої ери. Скоріше за все, аланське населення. Суцільне розмаїття орнаментів, так? Хвильки мої улюблені, різні решітки. Валики, які пружки, так, в різних комбінаціях, різні нарости, до яких смуги сходяться, тобто канцерку ще досліджувати і досліджувати. Крім того, на виставці є і експозиція про життя воїнів-скіфів. Тут і намистини, і фрагменти посуду, і навіть кістки тварин. Це кістка вівці, скоріш за все, може кози, таранна. Це можуть бути набори ворожільних кісток, це можуть бути набори гральних кісток для дітей або для людей. Ну, в дитячих похованнях їх також знаходять. Виставка інтерактивна, тому відвідувачі можуть не тільки побачити експонати, а й потримати їх. А ще спробувати домалювати посуд за фрагментом. У нас у руках є і рання, і середня доба бронзи, і пізня, і фінальна. Як ми відрізняємо, ми будемо також розповідати людям. Ну, наприклад, Аня в руках тримає середню,
середня бронза, да, культура багатопрошкової кераміки і ось яка. Да. Потім ось такий дуже щільного тіста із гарним вінчиком, профілем, вже фінальна доба бронзи. В мене у руках рання бронза. І ми покажемо, як ми склеювали, як ми знаходили, як можна домалювати, як можна добудувати посудину. Потрапити на виставку можна з понеділка по неділю. В неї є розклад. З понеділка по неділю о 12, 14 і 16 годинах сюди можна приходити на екскурсію. Завжди буде екскурсовод. Якщо людям незручно і вони хочуть прийти якимось іншим часом, будь ласка, приходимо, телефонуємо, записуємося, приходимо. І для навіть однієї людини ми проведемо екскурсію. А ще в музеї вітають донати. Частина грошей піде на допомогу українським захисникам. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, Open News. Телеканал відкритий. 26 нагород за час війни привезли з міжнародних змагань спортсмени Дніпропетровщини. 8 з них – золоті. Медалі завойовували на чемпіонатах світу, Європи, Єврокубках, повідомили в обласному департаменті молоді і спорту. Відзначилися представники плавання, боксу, греко-римської та вільної боротьби, дзюдо, карате, бадмінтону, скелелазіння, легкої атлетики. Зокрема, дніпрянка Ярослава Магучих стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту в приміщенні. Її визнали найкращою легкоатлеткою березня в Європі за версією Європейської легкоатлетичної асоціації. Ілона Прокопівнюк здобула бронзу чемпіонату Європи з вільної боротьби. Михайло Кохан – золоту медаль Кубка Європи з метання молота серед молоді. А Єлизавета Литвиненко посіла перше місце на юніорському Кубку Європи із дзюдо. Є спортивні досягнення і в українських бійців-ветеранів. Наші лучники вибороли срібло на міжнародних змаганнях ігри нескорених – у складі команди Василь Стуженко з Кривого Рогу. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Команда «Відкритого» вітає всіх з Великоднем. Бажаємо вам здійснення мрій, мирного неба, посмішок та добрих звісток. Продовжуємо боротися за свою свободу та зберігаємо надію. Надію на мир, надію на те, що життя переможе смерть. Все буде Україна!